Вітаю, в ефірі підсумковий випуск новин. Яким 26 липня побачили мої колеги? Далі. Засідання Кабінету міністрів України провели на Херсонщині. Денис Шмигаль зазначив, що робота уряду на прифронтових територіях наглядно демонструє усі проблеми, з якими стикається тамтешнє населення та представники місцевих органів влади. Від початку року уряд виділив для Херсонської області 2,8 мільярдів гривень, зокрема 2 мільярди на будівництво та облаштування фортифікацій, 224 мільйона гривень на ремонт доріг, якими рухається військова техніка та інші критично важливі вантажі, 177 мільйонів гривень на відновлення об'єктів водо- і теплопостачання, 169 мільйонів гривень на укриття в школах та 163 мільйони гривень на укриття в медичних закладах. Будемо і надалі підтримувати і допомагати регіону. Зараз Херсонщина перша в країні за масштабами розмінування. Тут працює найбільша кількість саперів, понад 800 людей. У планах збільшити за рік цю цифру до 1500. Цього місяця ми також запустили можливість для аграріїв подавати заявки на компенсацію за проведене розмінування. Це елемент ринку, який дасть нам можливість провести розмінування України за роки, а не за десятиліття. Національна поліція України оприлюднила момент затримання та допиту 18-річного дніпрянина, який вже стоїть перед судом за вбивство Ірини Фаріон. Для того, аби затримати його, правоохоронці допитали 900 свідків, зібрали 9 тисяч фото з камер спостереження, опрацювали більше 80 громадян, які схожі на підозрюваного, призначили 22 судові експертизи. На місці злочину знайшли спортивну гільзу калібру 9 на 18 міліметрів. Наразі шукають, де цю кулю придбали. Фігурант стріляв у Фаріон з відстані не більше 2 метрів. Зброю наразі не знайшли, проте підозрюваний обмовився, що він її заховав. Під час допиту юнак був небагатослівним. А ви скоювали якесь вбивство? Буде видно, подивимось. Ви винні в цьому? Подивимось. Як ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство? Наступне питання. Ну, що, які мотиви у вас були? Наступне питання. Ще в юності залишився без маминої ласки та попри життєві випробування залишився мужнім та відважним чоловіком. Так говорять про українського захисника Андрія Бартуна, який загинув, захищаючи Україну від окупанта. З 30-річним героєм Андрієм Бартуном попрощалися хмельничани. Він, батько та молодший брат стали на захист України. Андрій добровільно вступив до лав територіальної оборони. Вже наступного дня після повномасштабного вторгнення став на захист держави. Він був неймовірно чудовою, доброю людиною, щирою. Він ніколи нікого не образив. Він був наша душа, компанія, ми завжди були разом, проводили час. Він наш кум, він наш брат, він наша душа. Найкраще, що могло статися в житті, це зустріти таку людину, як він. І ми прожили з ним дуже гарне життя. Ми продружили. Тільки хороші спогади, дуже хороші. Він дуже неймовірно добра людина був, дуже. Хто б з ним не знайомий був, він був зовсім добрим. Я ніколи в житті не бачила, щоб він з кимось сварився. Ніколи в житті я його знаю. Також з дитинства ми виросли разом, ходили в одну школу, жили поряд тут, а вже дорослими. Ніколи в житті він нікого не назвав, не обізвав, ніколи ні з ким не сварився взагалі. Щоб з ним хтось сварився, такого не було. Завжди, щоб нас не сталося, він завжди посміхнеться і скаже, це в шутку переведеш. Ми вже всі сміялися з того чогось поганого, але щоб в нього в житті не було, він ніколи не пожалівся. У цивільному житті працював у поштовому відділенні. Згадують, роботи не боявся ніколи. Він ніколи не ховався за кимось, відповідальний був, добрячий був такий, веселий хлопець, життєрадісний. Загинув захисник на Запорізькому напрямку, де разом з побратимами відважно давали відсіч ворогу. Адже основною метою чоловіка була перемога заради мирного неба над головою 3-річної донечки, яка вже ніколи не відчує мужніх батьківських обіймів.
Трагічна звістка з фронту надійшла і у Ярмолинецьку громаду. На щиті додому повертається 25-річний Руслан Стець. Він був бійцем 3-ї окремої штурмової бригади. Оператор безпілотних літальних апаратів. Трагічна звістка надійшла з Луганського напрямку. Зв'язок з воїном обірвався ще 19 липня. Невідомість, зниклий безвісти. На жаль, за декілька днів було підтверджено загибель Руслана. В останню земну дорогу захисника проводжатимуть 27 липня у Ярмолинцях. Вічна шана та слава герою. Також у Хмельницькому попрощалися із 33-річним Сергієм Васильєвим. Чоловік боронив Україну на Донеччині. 16 липня там був його останній бій. На церемонії прощання були і мої колеги. Сергію Васильєву було лише 33. Він мав безліч планів та перспектив, однак війна забрала найцінніше – його життя. Комунікабельний, веселий та життєрадісний захисник, попри фронтове життя, ніколи не скаржився. Навпаки, просив вірити лише в найкраще. На нього можна казати дуже багато. Він був дуже хорошою людиною. Він зі мною з самого дитинства. Він завжди зі мною грався, завжди приходив. Він ніколи не казав, що війна його мене. Він завжди казав, що якщо треба буде, я піду, і мене ніхто не зупинить. І коли вже він став служити, він завжди дзвонив, завжди писав, що моліться за мене. Він каже, мені нічого не треба, тільки моліться. Чи йти до війська Сергій довго не думав, адже точно знав, потрібно боронити державу, у якій живеш. У мене чоловік якраз військовий теж, і він каже, що каже, ти служиш, а я що? Чим, каже, я хуже. І теж пішов. Зразу прийшла повістка, і він на слідуючий день вже був в воєнкоматі. У планах чоловіка було одруження у 2024 році. На жаль, не склалось. Без сина залишились батьки, наречена без коханого, а синочок без батька. Вічний спокій Сергій Васильєв знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами відзначатимуть у неділю 28 липня. 5% населення українців страждають на захворювання гепатитом С і 1,5% – гепатитом Б. Таку статистику під час брифінгу оприлюднив директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. В нашій області за перше півріччя проліковано 343 особи. І серед них 28 з гепатитом Б, 315 з гепатитом С. Статистика, звичайно, невтішна, і багато з людей просто не знає про своє захворювання. Тому Україна ще в 2019 році приєдналася до загальної стратегії боротьби з такими захворюваннями, як ВІЛ, СНІД, туберкульоз, гепатит. Є державні програми, є відповідні розпорядження Кабінету міністрів, але коронавірусна хвороба, вторгнення Росії, повномасштабна війна, вони трошки внесли свої корективи, і менше людей почали звертатися з цими проблемами до лікарів. Важлива підтримка у професійне свято. Напередодні Дня медика Городоцька багатопрофільна лікарня отримала надважливі подарунки для колективу. Завдяки цьому, переконані меценати, послуги стануть якіснішими, а робота медпрацівників легшою. Деталі розповість Оксана Медведєва. Не зупиняються на досягнутому. Напередодні Дня медика у Городку привітали кращих з кращих представників цієї галузі. Квітами, відзнаками та теплими словами вітали представники усіх гілок влади. Зі слів присутніх, саме цей медичний персонал на чолі із головним лікарем заслуговують особливої уваги. Адже із викликами медичної реформи їм вдається впоратися навіть краще за очікування. І саме сьогодні їм вдалося стрибнути ще на один щебель вище. Тільки за останній рік тут відкрили 2 відділення – гемодіалізне та паліативне. Нині готуються до акредитації лабораторії. Сьогодні ми отримуємо найсучасніше обладнання для нашої лабораторії, якого немає не тільки на теренах Хмельниччини, а дуже мало і по Україні. Ці апарати, це обладнання дасть нам можливість бути на висоті сучасних медичних стандартів. Завдяки постійній благодійній підтримці від компанії «Епіцентр» тут вдається створювати європейські стандарти обслуговування пацієнтів. Як доказ, це новий пакет послуг від НСЗУ, який отримають незабаром. Засновники компанії «Епіцентр» Олександр Володимирович, Галина Федорівна завжди дбали, дбають і точно вам скажу, що будуть дбати про здоров'я людей, тому що люди – це є, що є саме цінніше.
Сучасна лабораторія розміщена у новому корпусі медзакладу. Завдяки фінансовій підтримці епіцентру усі меблі були виготовлені та замовлені під існуючі кабінети та завезено сучасну техніку на суму майже 7 мільйонів гривень. Особливої уваги вартує апарат, який визначає біохімічний аналіз крові. Близько 22 показників, які за потреби можна збільшити. Наш міндрей БС-240, він вважається одним з кращих серед міндрейської серії, тому що він має автоматичну промивну станцію, він сам промивається, це не ручна промивка. Сучасний біохімічний аналізатор крові дозволяє швидко отримувати якісні і достовірні аналізи, виключаючи помилки, які допустимі при людському факторі. Цей аналізатор може робити повністю аналіз крові плюс це шоя. І особливість його, що він шоя може провести за 72 секунди. Тобто те, що людина раніше рахувала годину, зараз він може це зробити за 72 секунди. Також лабораторію оснащено сучасним аналізатором сечі, спеціальними шафами із потужною вентиляцією, що кардинально відрізняється від радянських стандартів. Завдяки цьому медичний персонал працює із комфортом, а пацієнти отримують точні результати дослідження. Отут йде потужний такий струмінь повітря, який витягує з-під рук і екран захищає відповідно оці от малесенькі капельки, які попадають в саме повітря, і вони йдуть в потужний фільтр, який знищує відповідно, там є іони срібла, і вже саме приміщення поступає чисте повітря. Нині у Городоцькій багатопрофільній лікарні створені гідні умови праці та лікування. Піклування про громадян та їхнє здоров'я – один із напрямків компанії «Епіцентр». Компанія «Епіцентр» була, є і буде з вами. Ми передали українським воїнам, українським медикам 77 реанімобілів. Один із цих автомобілів також передали вашій громаді Городоцькій. Ми впевнені, що ці реанімобілі зберегли вже не одне життя. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Запаркований автомобіль у Кам'янці-Подільському власники платитимуть 15 гривень на годину. Так вирішив виконавчий комітет міської ради. Вже визначено 9 платних майданчиків, на яких одночасно зможуть припаркувати 254 авто. Зокрема, виділять місця для транспорту людей з інвалідністю. З них плата не стягуватиметься. Правила вступлять в дію після облаштування зон всім необхідним. Також місцеві владці розглядають варіант стягувати плату за проїзд через Старе місто. Виключенням будуть лише мешканці та підприємці відповідної території. Наразі розглядають суму оплати від 5 до 20 гривень. Розвиток тваринництва має вагомий вплив на економічний потенціал країни та забезпечення населення високоякісними продуктами харчування. На сьогодні одним з небагатьох, хто підтримує цей напрямок, є компанія «Епіцентр Агро». Підприємство зберігає тенденцію прибутковості і позиціонує тваринництво як перспективну галузь агробізнесу. Галузь тваринництва «Епіцентр Агро» з кожним роком розвивається та продовжує тенденції прибутковості як окремого сегменту, який щоденно генерує кошти, перетворюючи зернову групу у м'ясо та молоко. На початку повномасштабного вторгнення це чи не єдиний напрямок агробізнесу, який вдавалося реалізовувати. Нині у північному кластері «Епіцентр Агро» налічується близько 5 тисяч корів, прибутки від яких дають можливість інвестувати у покращення цієї галузі. Тваринництво північного кластеру «Епіцентр Агро» – це клопітка галузь, яка щоденно потребує залучення кваліфікованих спеціалістів для обслуговування тварин, для їхнього догляду, для проведення різних маніпуляцій, пов'язаних з лікуванням тварин, з профілактикою. Тварини розміщені на 4 фермах, з них 2 молочно-товарних комплекси і 2 молочно-товарні ферми.
Північний кластер «Епіцентр Агро» щоденно реалізовує близько 60 тонн молока екстра та вищого гатунку, в залежності від ферми. Починаючи з 2020 року, компанія почала активно інвестувати у тваринництво, розвиваючи перспективи цього бізнесу. Оновлюють і технічну базу, будують вигульні майданчики, покращують водопостачання і годівлю тварин, проводять реконструкцію будівель і удосконалюють умови утримання. Починаючи, можна сказати, з 2021 року, ми оновили повністю цей корівник на 200 голів, оновлюємо зараз корівник другий також на 200, і третій корівник вже ми в 2024 році ми його оновили. Плани в компанії великі, але ми розуміємо, що тваринництво сегменту, воно інвестує і розвивається за рахунок власних коштів. Також ми оновлюємо, покращуємо і умови утримання для молодняку, бо в 2023 році ми приділили дуже велику увагу майбутньому. Зокрема, важливу роль у цьому напрямку відіграє якісна пожива. Для годівлі використовується високоякісний корм з поживними речовинами. Він задовольняє всі потреби корів, а головне – гарантує якісну продукцію – як молочну, так і м'ясну. Тож окремі фінансові інвестиції спрямовують на оновлення техніки для заготівлі сировини на корм та його збереження. Починаючи також з 21-х років, в компанії оновилася велика частина і самої техніки. Це соломорізки, ми придбали 3 нових соломорізки, також було придбано 3 нових тюкопреси для заготівлі соломи рулонного типу. Також було придбано косарку для заготівлі сінажу багаторічних трав. Кожного разу ми оновлюємо цю свою базу кормозбиральну. Ми розуміємо, що, наприклад, хотілося б набагато швидше це все робити, але ми виділяємо кошти на найбільш нагальні ті потреби, які потребують термінової заміни. У 2024 році для оснащення ферм і покращення умов утримання корів розраховують витратити близько 20 мільйонів гривень. За словами експертів, такі інвестиції безумовно примножують прибутки та розвивають перспективи у даній галузі. Тетяна Жип'янська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Чи соромно бути ухилянтом? Таке опитування провів центр Разумкова. За результатами, 46% українців думають, що ухилятися від війська – це нормально. 29% вважають навпаки. 25% зазначили, що їм важко відповісти. Аналогічне питання журналісти «Першого Подільського» поставили пересічним жителям Хмельницького. Давайте послухаємо відповіді. Центр Разумкова провів опитування і з'ясував, що 46% українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. І лише 29% навпаки. Давайте дізнаємось, чи погоджуються з такою статистикою хмельничани. Ні, не погоджуюся. Вважаю, що вони цикуни. Більш нічого не можу сказати. У мене чоловік військовий, то мене такі теми дуже бісять і дуже зачіпають. Мені важко щось говорити на цю тему, тому що є різні люди, є різні ситуації. І тому тут треба розбирати кожен випадок, на мою думку, окремо. З такими законами, як в нас, то не соромно. Можливо, і так, але як для мами це діти вдома, це дуже добре. Ну, але ж Україна є Україна. Треба теж комусь воювати, теж служать хлопці. Я собі думаю, що все-таки треба боротися за наше життя, за будущее наших дітей. І хай там буде як, але треба все-таки йти на війну, якщо це потребує батьківщини. Це не соромно бути ухилянтом. Хай соромляться ті, що там сидять в воєнкоматах скрізь, бики, кадрові офіцери сидять тут, а діти, в мене дитина загинула, от, а ті соромляться. Дякую. А це не ухилянтом. А що вони мають всі йти на смерть? Бо їх всіх на смерть посилають? Ну, є різні причини, тому не можу сказати, як це правильно. Різні причини ухилянтів, мало ли що, хтось хворий, хтось не хворий. Ті, звісно, що здорові, тут я згодна з вами, а ті, що хворі, тут я думаю, що має бути так. Чесно, що сказати, якби це все було справедливо, так як в нормальних інших державах, може, це було б і соромно. Зараз я вважаю йти на смерть. Може і так, може в когось інша думка, але в нас.
Дякую, побачили п'ятницю, 26 липня, мої колеги. Ще більше інформації на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Мирного неба вам та переможних новин!